Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Коцовська. 1000 гривень одноразової грошової допомоги розпочали сьогодні виплачувати пенсіонерам Тернопільщини. Про це розповів начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик. За його словами, гроші нарахують тим людям, пенсія яких не перевищує 5000 гривень. В області таких осіб є 271 тисяча. Як перераховують ці кошти, розповість Богдана Сарабун. Біля одного з відділення банків Тернополя о 10-й годині черга. 67-річна пенсіонерка Дана Михайлович прийшла, щоб отримати одноразову виплату. Хіба може бути достатньо така сума 2 тисячі пенсії? Взагалі важко жити на ті гроші. Тепер дали доплату, то звичайно, можливо, трошки щось хоч за квартиру кинеш заплатити. Та й на лікування мало. Біля іншого банку в Тернополі людей немає. Очільниця Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповіла, як пенсіонери зможуть отримати одноразову допомогу. Ми будемо старатися максимально, відповідно до постанови Кабінету міністрів, п'ятиденний термін здійснити виплату. Виплата буде здійснюватися листоношами, доставлятися одержувачам додому. Кінцевий термін виплати постановою передбачений до 25 червня. Тому в кого будуть запитання, уточнення, коли саме, в який день очікувати доставку, можуть телефонувати на відділення. Наші отримувачі знають, в якому відділенні вони обслуговуються, можуть дізнаватися і уточнювати час отримання допомоги. Одержувачів в нас багато, це більше 130 тисяч. Також ми зателефонували до 79-річної пенсіонерки з Бережанщини Марії Сухарської, щоб дізнатися, чи отримала вона виплату. У мене пенсія 2466 гривень. За доплату я чула, але її ще нема. Начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик каже, одноразову грошову допомогу під час карантину пенсіонерам виплачують згідно з розпорядженням Кабміну. Якщо допомога не надійде впродовж 5 днів, то вона буде виплачена разом із пенсією. Кошти для виплати одноразової грошової допомоги 1000 гривень область поступила. Головним управлінням пенсійного фонду ті кошти передані на батьківські установи, де будуть зараховані на карткові рахунки наших пенсіонерів, та на Укрпошту, де будуть доставлені нашим пенсіонерам. Хто ще в області, окрім пенсіонерів, отримає 1000 гривень допомоги під час карантину, розповів директор обласного департаменту соцзахисту Вадим Боярський. Ті громадяни, які не мають права на пенсію, не мають страхового стажу і отримують допомогу саме з пенсії через місцеві управління соціального захисту, також всі отримують по 1000 гривень такої допомоги. Кількість таких громадян, які отримують допомогу заміст пенсії, складає 17 056 громадян Тернопільської області. Загальна сума виплати цим громадянам – це 17 мільйонів. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, постанову про надання соціальної підтримки окремим категоріям населення в умовах карантину Кабмін ухвалив 1 квітня цього року. Загалом в Україні на одноразові грошові виплати виділили 10 мільярдів гривень. Доплату отримують 10 мільйонів громадян. У 33 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні в області зафіксовано 532 випадки COVID-19. Із хворих 499 дорослі, 33 діти. Одужали від коронавірусу 45 осіб. Семеро людей померли. За період, що минув, тобто за попередню добу, не змінилася ситуація в Монастирському районі, в місті Тернополі, в Заліщицькому, в Козівському, Підгаєцькому, Теребовлянському, Тернопільському, Збаразькому, Бережанському та Підволочиському. На решті територій захворюваність в Кременецькому районі збільшилася на 18 випадків, в Шумському – на 3, в Бучицькому – на 1, в Чортківському – на 1 випадок, в Борщівському – на 3 випадки, в Гусятинському – на 1, в Зборівському – на 1, в Лановецькому – на 1 випадок. Цей епідпроцес стягується більше
особи віком 65 і старші. Очевидно, це результат невиправданої активності цих людей в період, що передував сьогоднішньому дню. Серед захворілих 151 медичний працівник. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3086 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19, у кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 170, у Кременецькому – 80, Шумському – 66, Бучацькому – 58, у місті Тернополі – 37, у Залішицькому районі – 30, Чортківському – 25, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському – 6, Підгаєцькому, Тернопільському та Гусятинському – по 5, Збаразькому – 3, Бережанському, Зборівському та Лановецькому – по 2 та один хворий в Підволочиському районі. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 477 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 601 пацієнт одужав, померли 193 людини. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1199, далі йде місто Київ – 1122 хворих та Івано-Франківська область – 684. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 532 випадки. Найменше хворих у Чернігівській області – 19. Соціальне таксі, яке працює при Тернопільському благодійному фонді «Карітас», під час карантину возить людей на гемодіаліз. Зараз цією послугою користуються 7 пацієнтів. Про це повідомив директор «Карітасу» отець Андрій Марчук. За його словами, волонтери безкоштовно перевозять спеціально обладнаним автомобілем людей з інвалідністю, розвозять самотнім пенсіонерам їжу. Як працює соціальне таксі під час карантину, дізнавався Тарас Бурак. Перед виїздом водій соціального таксі Григорій Порохняк дезінфікує автомобіль. Після дезінфекції Григорій Порохняк їде до людей, які користуються послугою соціального таксі, щоб завести їх на гемодіаліз. Це вулиця Лепкого, 9 у Тернополі. Тут проживає Емілія Семенець. Жінка рік на гемодіалізі. Стільки ж часу користується послугами соціального таксі. Нерки відказали, та й призначили діаліз. Їжджу на діаліз. Друга година тролейбуси не ходять, а я підключаю мене на другу годину. А чим доїхати? Нема чим доїхати, то твої взагалі Божа благодать. Водій соціального таксі Григорій Порохняк розповів, хто користується послугою автомобіля. Мені робота подобається, я постійно звертаюся для поїздки в лікарню, здати аналізи. Наприклад, в стоматологію дуже часто возив пацієнтів. Люди, яким важко пересуватися. Даний автомобіль, ви бачили, обладнаний можливістю перевозити людей в інвалідних візках. Є спеціальний підйомник, який полегшує транспортування і погрузку, вигрузку з даних пасажирів. Тобто люди можуть користуватися таким транспортом. І гемодіаліз. Гемодіаліз – це основна наша група, люди, які регулярно ним користуються і регулярно їм він потрібен. Диспетчерка соціального таксі Тетяна Калиняк каже, за 2 роки послугою таксі скористалися більше 5000 осіб. У період карантину кількість викликів автомобіля зменшилась. Працюємо в період пандемії понеділок, середа, п'ятниця, возимо людей на діаліз. Зараз менше люди, в зв'язку з тим, що може вони трошки бояться і не виходять з домівок, але рідкі випадки є, що ми возимо людей. Рівно 2 роки, коли ми відкрили цей проект при Карітасі у співпраці волонтерського руху і нашого міста Тернополя мерії, а також і отримали перший виклик. О, і це є так якось для нас дуже запам'ятливо. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Вартість автомобіля – 20 тисяч доларів. Ці гроші збирали волонтери, каже Андрій Марчук. За його словами, привезли машину з Франції. Вона адаптована для перевезення людей з інвалідністю. Утримує і заправляє автомобіль міська рада Тернополя. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!